Всіх вітаю. Дивіться, у мене є ось такий сингоніум, і на ньому я побачила нещодавно ось щось ось таке. Ви бачите, воно схоже як на щитовку. Скажіть мені, будь ласка, знатоки або хто з таким стикався, чи це дійсно щитовка? Бо коли натискаєш на це щось непонятне, то воно виділяє якусь вологу. Чи це нормально для сінгонів? Чи можливо це дійсно якась комашка? Бо я не розумію. Але на всяк випадок я його обробила актарою. На всяк випадок. Тому, якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що це таке.